Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас в програмі «Пошта отця Лаврентія». Дякуємо за те, що ви разом з нами співтворите цю програму через надсилання ваших запитань. І сьогодні одне з них також зачитуємо. Слава Ісусу Христу! Отче, чим відрізняється підготовка до таїнства причастя у греко-католицькій і римо-католицькій церкві? Отож, кохані в Христі, різниця є така, що діти у греко-католицькій церкві від народження можуть вже приймати святе причастя. Це може бути якась краплина крові Ісуса Христа, це може бути маленький кусочок святого причастя. І поки батьки бачать, що дитина вже починає розуміти, усвідомлювати собі, що вона щось, можливо, в житті своєму дитячому робить вже не так, як потрібно, і це є щось погане, вони тоді разом за згодою священника чи катехета говорять, що ми бачимо, що дитину потрібно вже зупинити від святого причастя і приготувати її через катехезу до сповіді і до урочистого святого причастя. В Римо-католицькій церкві діти приймають причастя після першої сповіді, тому що тут є такий якби принцип, що людина і так робить зло. Чи вона свідома, чи несвідома, робить поганий вчинок як факт. Гріха немає, коли ми є несвідомі і не з доброї волі. Гріх є тоді, коли ми свідомо щось робимо і з доброї волі. Але назовні це завжди є гріх, це завжди є щось погане. І Римо-католицька церква завжди вчить дітей, що потрібно з чистого серця, якби з нуля, з самого початку мати вже через сповідь очищену совість і з чистою совістю, з чистим серцем перший раз прийняти Ісуса Христа. Один і другий варіант є добрий і правильний. Але так ще практично скажемо, коли римокатолик йде до греко-католицької церкви на літургію, може прийняти святе причастя без проблем, але коли греко-католицька дитина йде до причастя у римо-католицькій церкві під час літургії, потрібно священникові про це сказати, що ми є з іншого обряду, тобто візантійського чи греко-католицького, східнього, як це назвемо, щоб священник знав, чи він може причастити таку дитину, тому що зазвичай в літургії латинській, римо-католицькій діти не причащаються до моменту першої сповіді. Отож, так можемо це практично пояснити. Тому тепер разом помолимось до Пресвятої Діви Марії, яка вперше на світі прийняла Ісуса Христа, хоча не було ще Євхаристії, але вона через благовіщення прийняла Його до свого серця, до свого лона, народила нам Спасителя. І вона найкраще знає, як нам приготуватись до прийняття Ісуса щирим серцем. Тому просімо через Пресвяту Діву Марію, Господа Бога, про гарне приготування наше до прийняття Ісуса в Євхаристії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо, що ви є з нами, дякуємо за ваші запитання, просимо надсилати ваші запитання на пошту, яку ви бачите на ваших екранах, і нехай добрий Бог щедро вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чекаємо вас на наступній нашій зустрічі.